Вітаю, друзі! Вітаю з 1 вересня, з Днем Знань! 1 вересня – моє найулюбленіше свято в шкільні роки. Ти йдеш до школи, зустрічаєшся з своїми друзями. Знання – важлива складова в нашому житті. Ми навчаємось свого народження, навчаємось ходити, навчаємось говорити. Потім йдемо в дитячий садок, де отримуємо знання щодо навчання, щодо базових навичків. Потім школа, вже більш ретельне навчання, знання і компетенції, а далі вищі навчальні заклади, училища, і ти отримуєш професію, яка повинна бути найулюбленішим заняттям в твоєму житті. Знання – це сила, знання – це те, що розвиває суспільство, що рухає нас вперед. В цьому році все не так, як завжди. У нас немає гучних свят родинних на шкільному подвір'ї. Виключення ми зробили лише для наших першачків та їх батьків. Ми всі разом, місто, школа, вчителі, батьки, ретельно підготувалися до цього навчального року. Ми відремонтували класи, закупили нове обладнання, побудували нові майданчики. А найголовніше, ми зробили все, щоб забезпечити не лише комфорт, але й безпеку для наших дітей в ці непрості часи, в ці часи пандемії. А, звичайно, є певні обмеження, треба дотримуватись дистанції, треба ретельно мити руки, носити масочку там, де це потрібно. Але це треба все робити для того, щоб зберегти своє здоров'я, здоров'я своїх близьких. Зазвичай на 1 вересня ми влаштовуємо велике свято в місті, в центральному парку розваги, запрошуємо лунопарки, атракціони. Але в цьому році все не так. В цьому році це повинно бути родинне свято в колі своєї сім'ї, привітати один одного, тому що життя і здоров'я людське – то найважливіший, найцінніший скарб, особливо, що стосується наших дітей. Вітаю всіх з цим чудовим святом, здоров'я всім, міцного імунітету, посмішок, миру, гарних емоцій, особливо тих, хто вперше йде до школи, за шкільну парту, до ліцею, чи в вищий навчальний заклад, чи училище, чи коледж. Хай для вас цей етап життя буде справжньою казкою, справжніми пригодами, з позитивними емоціями, з класним настроєм. Святом, друзі! Хай щастить в новому житті!